церкві Святого Йосафата в Тернополі прощаються 46-річним бійцем Олександром Осадком. Він загинув 9 липня на Донеччині, розповів побратим загиблого бійця Віталій Данисюк. Він з перших днів разом з нами служить. Загинув він, є Донецька область, Краснопілля, на 8 кілометрів від Слав'янська. Пліч-опліч стояли з 25-ї десантної бригадою. Загинув під час танкового обстрілу, прикривши побратима. Ми його доправили сюди, до сім'ї, до друзів, побратимів, на рідну землю, щоб похоронити. Також у Домі печалі відправили панахиду за полеглими у Часовому Яру бійцями. Звідти загиблого Віктора Горейду повезли на кладовище у селі Великі Гаї. Там тіло бійця зустріли навколішки. Олександра Осадка, Олексія Єрмакова і Олега Хруща поховали на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Труни бійців огорнули державними прапорами. Після виконання гімну України їх передали рідним бійців. Попрощатися із Олегом Хрущом прийшла його теща Ганна Поцілуйко. Сином рідним був для нас, дітей дуже любив, жінку підтримував, бо діти вчилися, дуже любив і дбав про це. Він так як ніби відчував, що то буде, що він в Угорщині був і приїхав сюди. Двоюрідна сестра Олексія Єрмакова розповіла, яким був її брат. Мужнім, щирим, позитивним, таким яскравим, як сонце, дуже хорошим. Завжди всім допомагав, всіх підтримував. Шкода, що так сталося. Він ще мав жити і жити, йому тільки в травні було 40. У тернопільській громаді через загибель бійців оголосили день жалоби, розповів голова громади Сергій Надал. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.